Він мене, напевно, найкращий чоловік на землі. Якось ще з дитинства мені мама казала про те, що заміж треба виходити за ту людину, яка буде цінувати кожен твій пальчик на руці. От Віталік є саме тим хлопцем, який цінує мене, який мене любить, який мене оберігає. Мені з ним нічого не страшно, він в мене поліцейський. Раз, два, три! Я знаю, я теж так само! Познайомились ми 7 років тому, коли в 2014 році я зі Слов'янська дівчинка приїхала під час війни в Голубівку. Зустрілися в Києві. Було дуже холодно, хоча це був серпень місяць. Ми пішли гуляти, а він боявся щось сказати. У нього так тряслися руки, і він бідний не знав, що сказати, як забалакати. Він найкращий чоловік. Я думаю, що він буде найкращим батьком наших спільних дітей. Він дуже чуйний, він дуже добрий, він дуже лагідний. Хоч на людях він, можливо, трохи серйозний, але зі мною він самий лагідний, самий добрий. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you'll be high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark. Потім якось так почали спілкуватися одне, друге, третє побачення. Потім на Новий рік мені зробив вже пропозицію. Спустя 4 місяці нашого зустрічання. Будемо вже готуватися до свадьби. Вся історія.